Заступник голови топонімічної комісії Євген Гомонюк говорить, що викликали суперечки об'єкти, пов'язані з людьми, які вважаються засновниками Миколаєва. Тому що ще всі звикли до Фалєєва, всі звикли до Потьомкіна, ще не всі усвідомлюють, що там декабристи – це явище не є українське, воно більш імперське і більш російське, хоча тут теж жили декабристи. Голова топонімічної комісії Олександр Тригуб говорить, що серед декабристів було багато українців, і вони за законом не підлягають перейменуванню. Щодо підсумків роботи, каже, що терміни на перейменування міських об'єктів вже фактично прострочені. Особисто моя думка і комісія теж відіграла свою негативну роль, тому що дуже часто в комісії не було кворуму. Практично кожне друге засідання комісія не мала кворуму. Не маючи кворуму, ми не можемо затверджувати ті чи інші рішення. Голова комісії каже, що під час роботи комісії виникали суперечливі питання. Для деяких вулиць було по кілька пропозицій для увічнення видатних містян. Комісія ще має розглянути низку заяв від колективів та громадян, зокрема і про розпуск комісії, та затвердити остаточний перелік пропозицій щодо перейменування близько 250 об'єктів. На сьогоднішній день навколо комісії дуже великий ажіотаж. І не всі згодні з тими пропозиціями, які робить комісія, зробила комісія. Але не треба забувати, що комісія – це абсолютно дорадчий орган. Вона не приймає остаточне рішення. Український інститут національної пам'яті на своєму сайті дає коментар щодо основних положень закону про деколонізацію. До 27 січня 2024 року рішення про перейменування має схвалити міська рада. Далі ці повноваження переходять до міського голови або, після 27 квітня, до начальника обласної військової адміністрації. Олександр Тригуб каже, наступної середи, 24 січня, комісія має зібратися на останнє засідання. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.